Цієї ночі Шаровечківська ОТГ майже не спала. Усі 4 населені пункти – Шаровечка, Мацьківці, Волиця та Малашівці – практично потонули у собачому гавкоті. Розбурхали чотирилапих охоронців невідомі люди. До кожного двору вони розносили листівки, як вже зранку побачили жителі, з чорною політагітацією. На жаль, чорного піару нам уникнути не вдалося. І інформація не відповідає дійсності. Дуже багато такої грязної інформації. Це дуже погано, тому що надіялися, все-таки вибори мають проходити чесно, нормально. Саме Болеслав Йосипович і став героєм брудних агіток. Йому приписали кулуарні домовленості щодо будівництва сміттєвого заводу та виділення землі під нове міське кладовище. Ніколи не вів ніякої мови про будівництво на території Шаровечківської сільської ради, ні сміттєпереробного якогось заводу, або якогось звалища, або розширення міського кладовища. Я працював 2 роки та 4 місяці і завжди радився з людьми, особливо такі важливі для громади питання завжди вирішувались тільки з дозволу громади. А ще у чорних політтехнологіях використали ім'я народного депутата України Сергія Лабазюка. На брошурах зазначено, ніби парламентар підтримує одного з кандидатів. Сам народний обранець про таку підтримку ні сном, ні духом. Ім'я народного депутата було використано у чорних політичних технологіях і жодного відношення до усієї агітаційної продукції, яка роздавалася вже після того, як агітаційна кампанія власне закінчилася, ані Сергій Петрович Лабазюк, ані його команда жодного відношення до цього не має. Та виявляється, агітки до кожного двору далеко не усі чорні політтехнології, що використовують у Шаровечківській ОТГ. Має місце навіть підкуп виборців. Багато хто не зацікавлений, щоб об'єднана громада була самостійною, щоб керівник, який керує в об'єднаній громаді, мав свою думку, працював на користь громади. Вони хочуть керувати, як було раніше. Тому задіяні дуже великі сили, великий ресурс грошовий. І багато є навіть такої інформації, що роздаються кошти і все інше. У чорному піарі потонула не лише Шаровечка, а й Білогір'я. Цієї ночі там затримали 4 чоловіків, котрі також засмічували села політичними агітками. Мені дивно, що людина з Микишина, керівник фракції «За конкретні справи», приїхала в Білогір'я займатися цим чорним піаром. Це так, вони намагаються виграти вибори. От умовно кажучи, час пройшов, вовки вдягнулись в овечі шкури, але методи в них залишилися ті самі. День тиші в обох громадах виявився зовсім не тихим. Єдине, на що тепер сподіваються і у Шаровечці, і в Білогір'ї – чесні та спокійні вибори. Людям не потрібні оці агітаційні матеріали. Люди і так добре все бачать і знають.